Розпочали засідання з обговорення питання так і незавершеного будівництва ЦНАПу. Нагадаємо, завершити його мали ще до початку 2019-го. Потім терміни кілька разів переносили. В останній здачі об'єкта, що платникам податків Мукачева обходиться понад 34 мільйони, з яких нібито використано вже понад 24, призначили на кінець жовтня. Підрядник, львівська фірма, виявився вкрай недобросовісним, що врешті зрозуміли і в міській владі. Нам слово керівнику ВКП Жерніку Михайлу, який коротко вас інформує про ситуацію, яка склалася вокруг нашого будівництва. Нам, як замовнику, прийнято рішення щодо подачі вимог та претензій підрядних до відшкодування пені, а також до повернення матеріалів, які знаходяться в нього на зберігання. Термін дії договору у нас закінчується 31 грудня. Це буде повне закінчення договору. Зараз на даний момент ми направили вимогу щодо повернення всіх матеріалів, які належать, які знаходяться в ньому на зберіганні, а також подали всі претензії щодо відшкодування пені та штрафу. Також складемо позовну заяву до суду, сьогодні вона буде направлена щодо відшкодування 1 червня штрафних санкцій в сумі 871 тисяча гривень, а також отримав інші документи щодо подачі на суд по іншим заборгованостям. Підрядник знову обіцяє, що до кінця року 99% робіт виконають. Однак ці обіцянки сумнівні, не вірять їм вже і чиновники. Обіцяє, що понеділка інтенсивність буде продовжена, поки що ми з ним не заключили додаткову угоду на продовження терміну виконання. Чекаємо 31 грудня до завершення даного договору. Далі обіцяють позовну заяву до суду щодо відшкодування збитків. Буде здійснена експертиза, незалежна будівельна компанія, яка проведе аудит, надасть відповідну інформацію. Нагадаю, за попередніми підрахунками представників незалежних будівельних компаній, що здійснювали підрахунки на замовлення редакціям студіо, було встановлено, що вартість будівництва ЦНАПу завищена на більш як 10 мільйонів. Тож, чи відповідатимуть винні перед законом, покаже час. Щоб ми не з запізненням подали у суд, а щоб вони виконувалися, щоб потім не було, що щось не подали і ми упустили. Говорили на сесії про зміни назв та затвердження положень відділів і управлінь міської ради та ЦНАПу. Повідомили, що жителі навколишніх сіл, що входитимуть до Мукачівської ОТГ, матимуть картки мукачівця. Муніципальні карти будуть працювати на всю територію об'єднаної територіальної громади. Питання розглянути було на засіданні профільної комісії, рекомендовано прийняти на сесії міської ради. Міські депутати підтримали рішення щодо реорганізації ряду навчальних закладів із навчально-виховних комплексів на інші освітні установи. Просимо принести відповідні здані навчального закладу, відокремити дошкільний підрозділ навчального виховного комплексу і створити Мукачівський ліцей та дошкільний заклад дошкільної освіти номер 13 та Мукачівський ліцей номер 8. Зміни стосуватимуться всіх НВК міста. Йшлося і про виконання бюджетів сіл Мукачівської ОТГ. Перевиконання дохідної частини сільського бюджету за 10 місяців цього року перевиконання становить 110%. У грошовому виразі це 121 504 гривні, що є підставою для внесення змін до видаткової та дохідної частини сільського бюджету. Дається проєкт рішення про затвердження та кошторисної документації за розробленим проєктом будівництва вищого освітлення в селі Павшино по вулицям Керамічному 6, КП 501. Внесли депутати Мукачівської міської ради і зміни до різних програм, і вже наступного тижня зберуться знову поговорити про бюджетні питання.